Так. Вдоль. Приветствую. Все нормально. Все хорошо. Сможете встать на них? Могу. Хотя бы устоять чуть-чуть. Давайте. В Дніпровському центрі соціальної адаптації людей з інвалідністю майже всі мешканці маломобільні або лежачі. Поворачуємося сюди. Ко мені. Оп, ножки на землю зможемо поставити, так? А ручки у нас робочі? Давайте я держу ззаді. Хватайтесь мене за шею. Так от, обхватуйте мене, як обняти хочете. Так от, так, через верх, так. Готово? Раз, два, три. Допомога волонтерів у щоденному житті цих людей тут просто безцінна. Сидім. Ножки ставим. Так. Сама мысль была интересна, что работать с людьми. То есть работать с людьми будет полезно для меня же, как для студента. И просто я вот с начала войны какое-то вот такое на подсознание, не могу сидеть на месте, как бы нужно что-то делать. Оно как-то, оно давит морально. Понимаешь, что ты помогаешь, реально причем помогаешь, руками своими, да? Ну, то есть как могу, тут помогаю, да. Где-то еще, то есть там, может, кому-то помощь нужна. Так тут каждый день удивляет, если честно. Сейчас все как-то стало полегче, как бы людей не так уж и много. Раньше было прям ужасно, было много людей тяжелых, куча интересных ситуаций, случаи жизни. Ну, все плохо, естественно, как бы и каждого выслушать тоже на это надо время, силы. Если хотите, можете уже лечь, если устали. Ехать до дома. До дома хочете? Ну, а что сделать сейчас? Ну, пока что тут будем. Потом домой. Оп. Давайте вас приподниму до верху. Оп. Оп. Все. Дедуля, вы откуда вы? Из Никополя. Что, там сильно сейчас бьют? Постреливал, да. Постреливал. А хата жива у вас? Я не знаю, что она. Не знаєте? Дідусь не бачив своїх родичів 10 днів, не може згадати, як розставалися. Хто знає, можливо, син або донька незабаром з'являться, зателефонують. А поки що старенький буде тут. Під наглядом волонтерів, таких як Паша. Не переживайте, ви в хороших руках. Мы изначально сразу вот приглашали к себе на работу санитарами именно будущих врачей, эргонавтов. Ну, ребята молодые, активные, они приходят, они с удовольствием помогают, возятся с бабушками. Сюда и студентов пришли, то есть там пару ребят, которые сами об этом как-то узнали, и нам предложили там тоже, как бы, хотите, может, попробуйте там с санитарами, все дела, мы такие, ну, как бы, хорошо. Пришли компании, как бы. То есть, нас... Зараз, щоправда, з цієї компанії залишилося двоє – Павло та Вікторія. Вони з одного курсу медичного університету – майбутні ерготерапевти. Волонтери самі визначили основний напрямок праці в центрі. Окрім щоденного догляду людей, треба починати реабілітувати їх. Будь-яких, навіть лежачих. Поднимаем кисть вверх вниз. Да. Мы с ними учимся по новой ходить. Если они были лежачими, мы их вертикализируем, они привыкают стоять. А если они там с палочкой, с ходунками, мы их потихоньку от них пытаемся, чтобы они отвыкли от них. Це потребує і фізичної витривалості, бо підняти людину, посадити у візок, потім після прогулянки повернути у ліжко непросто. Педалями. Да, с педалями. Так, стой. Сейчас помогать буду. Если бы не спорт, я бы, возможно, уже был бы со сорванной спиной. Как бы тут люди бывают не такие легенькие, как там худенькие, бывают люди большие. То есть оно. Какой спорт? Ну, пауэрлифтинг. То есть тяжелые веса, да. Это мне дало какой-то плюсик. Оп, разворачиваемся. И прыгаем назад. Оп. Там можешь кидать. Все. Самое главное, взять спину ровно, как бы попу назад выдвигать.
То есть человека мы как бы приподнимаем, он нам должен помогать. Если человек полностью у нас не может ничего сделать, мы его хватаем максимально там, за штанину, за пояс, если мы на него нацепим. Приподнимаем его таким вот образом как бы, и своим телом переворачиваем. Человек может нам помогать. Тож до всього слід підходити із розумом. У цих зовсім молодих людей можна навчитися багатьом вправам. Наприклад, як пересадити людину у візок чи з нього. І не пошкодити ані його, ані своє здоров'я. Учитувати завжди треба те, що є совпадні позиціонування, пересаджування, вертикалізації, ніколи не тягнути за сустави, то есть за коленний сустав, за плечевой, локтевой. Ми завжди беремо, якщо це, ну, беремо за ноги, це либо вище колено, либо ниже, смотрим уже по чоловіку. Якщо це ми повинні пересадити чоловіка, то ми повинні брати під лопатками. І якщо чоловік може, він нас повинен обхватити або за шею, або за плечі, одною-двою рукою, то все одно буде допомога. І найголовніше не стояти от как я сейчас ровно. Нужно правильно поставить ноги, потому что если неправильно встать, нет, не совсем на ширине плеч, если неправильно встать, можно или упасть с человеком, или надорвать себе что-то. Подарувати людині надію і запевнити в тому, що все буде добре, іноді можна через такі обійми. Про фахівців, мешканців і волонтерів Центру «Океан добра» дивіться далі. Ті, хто переглядає ці історії, можуть зробити свій внесок у справу рятування людей. І нехай це буде крапля, але вона увілляться в океан. Усі реквізити Дніпровського центру соціальної адаптації евакуйованих і людей з інвалідністю «Океан добра» можна знайти у соціальних мережах. Там є також уся інформація про місце, де люди рятують людей.